Ти молодий та активний. Ти знаєш свою справу. Ти спокійний та розважливий. Нескафе 3 в 1 представляє День МТВ з Нескафе 3 в 1. Давай, прояви себе. Не дивуйся, чому Авдій сьогодні такий привабливий і красивий. Не такий, як завжди. Він примирядився. Не для того, щоб... Тому що до нас прийшли хлопці, тому так прийшла. Не тому, що сьогодні у шоу День МТВ з Нескафе 3 в 1 ми говоримо з організаторами нестандартних вечірок. Привіт ще раз, Андрій та Макс. Привіт. І Авдій збирається піти сьогодні на вечірку. Тому сьогодні Аня так вдягнулася не дуже яскраво, а тільки я. Тому що в нас дуже така цікава тема. Розкажіть, я знаю, у вас дуже оригінальні назви вечірок. Там Гріша спить з другой, в дрова, там що ще. Звідки це все? Плагіат? Да. Ні, ну, плагіат тільки Гріша спить з другою. Це... Бачите, як чому я плагіат? Одразу потрапила. Хто це вирішив, що плагіат? Ти знала. Ну, в Москві просто була серія вечірок, Коля, ти не з той живеш. Так це ж інше. Да, ну, так, це інше, другого. Але типу, ми наслухались багато критики з цього приводу. Незважаючи на це, ми продовжуємо їх робити. І з кожним разом людей все більше і більше. А фішка в тому, що насправді Гріша і Коля – це два друга. Угу. От, і Коля, це вже закінчивши свої вечірки… Легенду вигадали далі. Ні, ні, насправді. Я не знаю, якби я сказала мамі, мама, доця, куди ти йдеш ввечері? Я кажу, я йду на вечірку, Гріша спить з другою. У нас просто обычно є второе название для вечірки, щоб для родителей. А батьки, до речі, приходять? 70-й плюс. Батьки приходять на вечірки. Ну, ще не спостерігали таких випадків, але було б непогано, якби прийшли. Да, приходіть. Приводьте своїх батьків на вечірки Андрія та Макса. Ну, а зараз дивіться шоу «Мама Мія» на MTV. Ти молодий та активний. Ти знаєш свою справу. Ти спокійний та розважливий. Нескафе 3 в 1 представляє День МТВ з Нескафе 3 в 1. Давай, прояви себе!